Геморой Флебутія 600. Рожеві французькі таблетки при геморої. Просто запий водою. От, зокрема, кримські пабліки сьогодні повідомляли про два потужні вибухи в Джанкойському районі окупованого Криму. Місцева влада, ну так звана влада, вона постійно стверджує, що проводять якісь навчання, а сьогодні заявили, що в селі Вільне відбувається планове знищення боєприпасів. Ну, у них, як завжди, знаходяться нові терміни, нові словосполучення, як вони це будуть називати, але потім, десь приблизно за день, ми бачимо вже результати цієї бавовни, коли чи Головне управління розвідки, чи Служба безпеки України публікують нам кадри знищення того чи іншого озброєння російського, чи навіть військової частини. Тому будемо очікувати, можливо, на продовження кримської історії. Ну, а вчора Служба безпеки України влаштувала чергову бавовну кадирівцям і колаборантам, які надумали проводити вибори на тимчасово окупованій частині Запоріжжя. Як повідомляють наші джерела, українські БПЛА відпрацювали по так званій виборчій дільниці у місті Кам'янка-Дніпровська. Якраз саме в той момент, коли там проходив збір так званих голів дільничих виборчих комісій усього району. На шабаш зібралися понад 30 зрадників, яких охороняли російські військові, зокрема кадирівці. І під час зборів хотіли вони начебто організувати там роздачу бюлетенів та кабінок для голосування. Але Служба безпеки України за допомогою ударних дронів підкоригувала плани окупантів. За даними наших джерел у СБУ, атака проходила у декілька хвиль. Її точні наслідки можна буде оцінити трішки згодом, але вже зараз відомо про багато поранених. Саме місто оточено російськими військовими, які активують свої РЕП, ППО та інші засоби. Проте захистити ось своїх зрадників, як бачимо, вони так і не в змозі. Тільки на словах вони постійно про це говорять, але прольоти там відбуваються. Успішна атака СБУ – це черговий сигнал усім колаборантам, що працювати на Росію небезпечно для життя. Але це не одна бавовна, яка трапилася вчора і яка пов'язана, зокрема, із цими так званими виборчими дільницями. Так само близько 21.00 у Новій Каховці було підірвано передвиборчий регіональний штаб Єдиної Росії. Росіяни намагалися замовчати цей інцидент, але згодом гауляйтер Нової Каховки, воєнний злочинець та зрадник Володимир Леонтьєв оголосив про свіжі прольоти, знову ж таки, якихось добрих БПЛА прямо в офіс партії «Єдина Росія». Ми зі знайомою, десь около 8.30, сиділи на лавочках, там на тренажерах займалися. Вот, было все тихо, как бы ни взрывов, ни бахов было, бахов не было, вот, и потом внезапно такой был сильный такой бах, он и вспышка, вот, и потом услышали, как посыпались осколки, вот, увидели в этой стороне дым, вот, когда увидели, что в здание попали, мы со знакомой решили отсюда уйти, потому что мало ли что. Марк, как вы считаете, для чего это было сделано? Это было сделано для того, чтобы люди не голосовали за Россию. Очередная попытка сорвать или уничтожить нашу мирную жизнь. Свидетельство вот здесь, прямо сейчас. Через несколько дней начнутся выборы. Выборы, которых ждут все. Все жители Новой Каховки, Новокаховского городского округа. Однако многим, тем, кто находится на правом берегу, недругам, которые немногочисленны, находятся здесь, им крайне неприятно, что мы живем в мирном, расцветающем городе. Мирним і квітучим містом Нова Каховка була тільки тоді, коли вона була підконтрольна Україні. Зараз, коли туди прийшли окупанти, ми бачимо, що там майже щодня вибухи, там майже щодня прильоти. Звісно, що Збройні Сили України відпрацьовують саме по ось цих колаборантах, по окупантах, рашистах і не завдають ударів по місцевому населенню. Але те, що говорить ось цей гауляйтер, ось цей зрадник, що начебто виборів так всі чекають у тимчасово окупованих територіях, та всі
всім вже давно відомо, що ці вибори намалюються кому як захочеться там на Росії. І я закликаю усіх наших українців, це ваше право, звісно, не йти на ці вибори і не голосувати навіть під примусом окупантів. Намагайтеся, будь ласка, уникнути цього.